станом на 15.09.2020 року, за даними Смілянського міського лабораторного відділення ДУ Черкаський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, на ранок 15-го сьогодні 09.20 зареєстровано 5 нових випадків захворювання на коронавірус. Контактних по місту проживання 10 осіб, одужало на сьогоднішній день 8 осіб. Загалом у місті Сміла 187 осіб хворих на коронавірусну хворобу COVID-19. З них 43 госпіталізовано місто Сміла, місто Черкаси та район, місто Золотоноша, місто Шпола. 144 вдома на самоізоляції, займаються сімейні лікарі. З початку пандемії захворіло на коронавірус по місту Сміла 253 особи. З них 66 осіб одужали. Негативні результати ПЛР. Така у нас обстановка на сьогоднішній день. У зв'язку з цим, 10 вересня 2020 року відбулося позачергове засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Протокол номер 30 нам надіслали. Під час якої на підставі оцінки епідемічних показників в регіонах України було прийнято рішення щодо встановлення на території міста Сміла помаранчування рівня епідемічної небезпеки поширення гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2. Дане рішення було продубльовано листом заступника голови регіональної комісії начальника управління цивільного захисту Черкаської обласної державної адміністрації Скоробагатова Юрія, який надіслав нам, що місто Сміла віднесено до помаранчевого рівня епідемічної небезпеки. І також прийшов нам розпорядження області керівника робіт з ліквідації надзвичайної ситуації номер 39 про визначення зон карантину та встановлення епідемічних обмежень, відповідно до яких у нас відбулося 11 числа засідання нашої комісії міської ТБНС, і у нас є протокол 41, де ми на основі того, що нам прислали от розпоряджень, ми ввели безпосередньо деякі обмеження на території міста Сміла. Всі заходи відповідно до постанови 712 від 12 серпня 2020 року, постанови Кабінету міністрів України, ці заходи. Там основні з цих заходів – це обмеження проведення масових, культурних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів за участю більше як 220 осіб. 220 осіб, це відповідно до 272 постанови. Та більше однієї особи на 10 квадратних метрів площі будівлі або території. Далі. Діяльність закладів, що надають послуги з розміщення, окрім готелів. Відвідування закладів освіти з добудувачами освіти групами кількістю більше, ніж 20 осіб, крім закладів дошкільної та загальної середньої освіти. Далі. Проведення закладами охорони здоров'я планових заходів з госпіталізації, крім надання медичної допомоги внаслідок ускладнення перебігу вагітності, надання медичної допомоги вагітним родильням, породільням, новонародженим, надання медичної допомоги в спеціалізованих відділеннях закладів охорони здоров'я пацієнтам з онкологічними захворюваннями, надання паліативної медичної допомоги у стаціонарних умовах, проведення інших невідкладних і термінових заходів з госпіталізації, якщо внаслідок їх перенесення існує значний ризик для життя або здоров'я людей. Пацієнти, яким надається медична допомога у зв'язку з проведенням планових заходів з госпіталізації, підлягають обов'язковому тестуванню на COVID-19 відповідно до стандартів Міністерства охорони здоров'я. Далі, діяльність спортивних залів, фітнес-центрів, крім спортивних залів, фітнес-центрів, які здійснюють приймання відвідування не більше однієї особи на 10 квадратних метрів приміщення. Приймання дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку у разі встановленого помаранчевого рівня епідемічної небезпеки під час оздоровчої зміни в дитячому закладі оздоровлення та відпочинку. Робота такого закладу триває до кінця зазначеної зміни з дотриманням протимедичних заходів. Оздоровлення та відпочинок дітей за межами зазначеної території. Далі. Перевезення пасажирів автомобільним, крім таксі, у міському, приміському, міжміському, міжрайонному сполученні у кількості більше як 50% кількості місць для сидіння, передбачених технічною характеристикою транспортного засобу або визначених в реєстраційних документах на цей транспортний засіб. За умови... Цікаво, а це дотримується цього? Контролюють те, що їздять 50% автобусів? На сьогоднішній день ми тільки прийняли таке рішення, що ми не дійшли до того, щоб контролювати. Це тільки протокол, сьогодні ми розсилаємо.
Я так думаю, що... Тобто воно починає діяти. Так, да, там далі є, там будуть зараз завдання поставлено і поліції стежити за цим, тому ми над цим будемо ще працювати. Перевізник несе відповідальність за забезпечення водіїв засобами індивідуального захисту, зокрема респіраторами або захисними масками, та здійснює контроль за використанням засобів індивідуального захисту, зокрема респіратори або захисних масок пасажирам під час перевезення, в тому числі виготовлених самостійно. Приймання відвідувачів закладами торговельного і побутового обслуговування населення, крім випадків забезпечення перебування у приміщенні не більше одного відвідувача на 10 квадратних метрів торговельної площі. Діяльність з надання послуг громадського харчування, крім випадків приймання відвідувачів із забезпеченням наповненості не більш як на 50% посадкових місць у приміщенні закладу. Відвідування сторонніми особами установи закладів соціального захисту, в яких тимчасово або постійно проживають, перебувають громадяни похилого віку, ветерани війни, ну та іншими. Роботу розважальних закладів, а також суб'єктів господарювання після 23 та до 7 годин з надання послуг громадського харчування з організацією дозвілля або без нього. Ресторанів, кафе, барів, закусочних, їдалів, кафетерій, буфетів тощо. Крім діяльності з надання послуг громадського харчування з застосуванням адресної доставки замовлень та замовлень на винос. Ну і інші заходи тут стосуються і наших управлінь, відділів, там обмеження от таких закладів, як Пенсійний фонд України, тобто головне управління, наш відділ. Також обмеження управління праці соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради з можливістю вирішувати більшість питань без особистих візитів, скориставши онлайн-сервіс та іншими. Попередження для смілян, що треба онлайн всі структури звертатися. Так, да, саме так. Ну і в разі ускладнення епідемічної ситуації ми невідкладно будемо ініціювати проведення позачергового засідання комісії питань ТБНС і запровадження відповідних заходів додатково. Тобто, якщо буде, ми будемо переводитися з помаранчевого в червоний рівень. А така загроза є? Саме так. Ми на сьогоднішній день прирост у нас по захворюваності. От останні 3 доби за суботу і неділю добавилось 40 осіб. Це по 20, виходить, в день. Ну, тільки сьогодні 5. І ми ще не знаємо, що буде завтра. У нас катастрофічно, у нас збільшується. Відповідно до постанови, оцей 712, от ознаки, які там регіони з поширенням кови, вважається регіон, в якому наявна хоча б одна з таких ознак. Базовий рівень захворюваності на COVID-19 становить 40 нових випадків на 100 тисяч населення за 14 днів. Тобто, а у нас, якщо зараз посчитати, от у нас 67 тисяч населення, і вже прирост за останні 2 тижні став більше 100 осіб. Тобто, за 2 тижні вже більше 100, а тут 40 років. Тобто, в зв'язку з цим було прийнято рішення проведення нас в помаранчеву зону. А зараз, якщо будуть такі бюро, значить, відповідно до, опять же, цієї постанови, оці всі питання, у нас от рішення про послаблення червоного, помаранчевого, жовтого може бути прийнято не раніше, ніж через 14 днів з дня встановлення такого рівня підвищеної небезпеки. Тобто, а Державна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайної ситуації раз на 7 днів приймає рішення про встановлення на території регіону або окремих адміністративно-територіальних одиниць регіону рівня підвищеної безпеки – жовтий, помаранчевий або червоний. Тобто вона раз на тиждень і переглядати раз в 2 тижні. Станом на 15 вересня 2020 року, скажімо так, на 14 годину, у закладах дошкільної освіти захворіли один вихователь і один помічник. Це у нас 17-й дошкільний навчальний заклад та 24-й. На самоізоляції у закладах дошкільної освіти знаходяться 2 групи, а саме 26 вихованців та 2 працівника. Зокрема, у 24-му дошкільному закладі одна група і, звичайно, 17-му дошкільному навчальному закладі теж одна група. Нових випадків за минулу добу у нас, слава Богу, немає. Значить, далі у закладах загальної середньої освіти хворіють на COVID-19 4 учні, з них 3 учні із школи колегіума номер 3 і 1 учень із школи номер 7. Та хворіють 2 працівника, теж школа
1 і школа 12. На самоізоляції перебуває 3 працівника і 163 учні. Працівники із школи номер 10, номер 2 та із ліцею «Лідер». І 163 учні із школи номер 1, 4 учні, 3 класи із школи колегіум 1, 108 учнів, 1 клас 31 учень, школа номер 7, школа номер 10, 20 учнів, школа номер 12, 5 учнів і по одному учню із ліцею «Лідера» та школи номер 15. За минулу добу відомості про нові випадки захворювання серед учнів та працівників шкіл теж до нас не надходили, але це станом на 14 годину 15.09. Ну, у закладах позашкільної освіти, а саме у будинку дитячої та юнацької творчості, на ковід захворіло 2 працівника. Із вихованцями БДЮТ ці працівники не контактували, тому на самоізоляції там не перебуває ніхто. По школах, дошкільних навчальних закладах усі дотримуються настанов і рекомендацій постанови номер 25 та номер 50 головного санітарного лікаря. Вживаються посилено заходи протиепідеміологічні. Ну, будемо надіятися на краще. А забезпечені навчальні заклади саме захисними цими всіми засобами? Все, що передбачає постанова, у закладах є в наявності. Всі забезпечені, закуплені термометри, миючі засоби, антисептичні засоби. По територіях шкіл зроблена розмітка, щоб діти могли рухатися з найменшим контактом один з одним. Знаходяться скрізь урни для використаних засобів індивідуального захисту. В їдальнях теж проходить харчування на відстані, щоб діти знаходились один від одного. Тобто дотримуємося заходів безпеки, щоб ніхто не захворів. Але випадки є. А уроки розведені у часі? От, як ви сказали, що будуть різні часи. Можливо, щоб дітям було легше добиратися на транспорті? Кожна школа своїм рішенням педагогічної ради встановили для класів графіки занять, тому в кожній школі буде по-різному. Як вирішив педагогічний колектив, так і відбуваються заняття. Єдине, скажу, що класи ми не ділимо, а клас в повному обсязі, тому що коштів на те, щоб поділити класи, немає. І щоб проводили заняття із меншою кількістю осіб, вчителі немає. Ну, хочу сказати, що в групі ризику наші вчителі і наші вихователі. Це зараз на рівні з медичними працівниками. Міністерством охорони здоров'я вніс зміни до постанови, яка регулює правила адаптивного карантину. І з цього поводу рівень захворювання визначається трьома показниками у нас на сьогоднішній день. Заповненості ліжка в медзакладах, середня кількість тестувань та показники захворювання в адміністративно-територіальних одиницях. Ну, на сьогоднішній день я вам скажу по категоріях людей, скільки у нас знаходиться на лікуванні, тобто хворих COVID-19. На сьогоднішній день дорослих у нас захворіло 222 людини. Із них також знаходяться діти, 11 дітей. Із цих дорослих медпрацівників 20 чоловік. То до вас велике прохання виконувати всі постанови і рекомендації Міністерства здравоохорони України і особливо користуватися захисними масками в прилюдних і в побуті, де також використовувати антисептики. Тому що на сьогоднішній день медпрацівників захворіло 20 чоловік, і ця тенденція може збільшуватися. Так що на амбулаторному лікуванні у нас на сьогоднішній день знаходиться 123 людини, із них дорослих 116, також з них дітей 7. На стаціонарному лікуванні у нас на сьогоднішній день знаходиться 35 осіб. На сьогоднішній день одужало 73 особи, а померло двоє. Ну, це дуже прикольно, що двоє все-таки людей померло. Ну, це насторожує на те, щоб всі до цього звернулися дуже з великою увагою. Також на сьогоднішній день вже розглядається, що у нас може прийти друга хвиля. На сьогоднішній день
у нас готово для прийому 19 ліжок в інфекційному відділенні, також 6 ліжок в інтенсивній терапії. На сьогоднішній день в місті Сміла є 8 апаратів ШВЛ. Також всі медпрацівники забезпечені всіми засобами захисту. Ну і будемо старатися, щоб не допустити до цього, щоб у нас все-таки вийшла та ситуація, яка може вийти. А як ви можете пояснити, чому такий зріст захворюваності у нас? Чому зріст захворюваності? Тому що, ну, це не секрет, багато людей просто не зважає і не вірить, що це є захворювання. Так? І до цього вони відносяться дуже легковажно. Так? І коли людини це не касається, вона думає, що це воно проходить десь в стороні, і це не в місті Сміла, і не в Черкасах, і навіть не в Україні. Що це хтось щось надумав. Ні, це неправда. На сьогоднішній день є це факт. І я вам скажу особливо, що 20 лікарів сьогодні в нас захворіло. Із них, значить, 9 знаходяться на самоізоляції, на лікуванні, на амбулаторному лікуванні, а 3 лікарів знаходяться в стаціонарному лікуванні. Також на сьогоднішній день вони були підключені до апарата ШВЛ. Складні випадки. Тобто є складні випадки, і коли, розумієте, лікарі ж, вони ж такі самі люди, як і всі люди. Тобто, розумієте, люди хочуть допомогти, але захворіли, тобто це така вже захворюваність така у нас є. Тобто COVID-19 – це не міф, а це наша сьогоднішня реальність. Будь ласка. А щодо тестування, чи вистачає тестів? На сьогоднішній день приходять в день от в кабінет. На сьогоднішній день у нас визначено на території Смілянської міської поліклініки кабінет. Це він знаходиться на 2-му поверсі. Так? І також він працює у повному обсязі, приймаються всі ті заходи, які видвинув на МОЗі нам. На сьогоднішній день достатньо нас всіх для взяття ПЦР і ПЛР, значить, і проводяться всі тестування згідно наказу і всьому. Тобто просто нема. Але теж вистачає. Лариса Миколаївна Грозна тоді казала, що там звільнилася, одні медсестри. На сьогоднішній день, дякуючи міському голові, що він пішов нам на зустріч, і всі медпрацівники йому теж дякують, що була виплачена заробітна плата в повному розмірі. Так, і я думаю, що ми змогли зберегти весь персонал і весь колектив. Він на сьогоднішній працює в звичному режимі. І настрій, я думаю, що дуже оптимістичний, робочий, і ніхто ні чого не відмовляється. Тобто всі працюють згідно з наказом МОЗу. Можна уточнення? Вже по серпень місяць отримали всі зарплати медики, так? Так. Так. Всі, да. І на пільгові ліки також? Так, на пільгові ліки теж. Я можу вам довести те, що на пільгові ліки, особливо увагу, що на пільгові ліки було виділено 2,2 мільйона гривень. І вже ці гроші дійшли до всіх тих лікувальних закладах, які запрошували ці гроші. Так що всі люди можуть звертатися за доступними ліками, і вони будуть виділені в повному обсязі. А в якому режимі в помаранчевій зоні працюють тепер лікувальні заклади? Чи є які обмеження до доступ до лікарні, наприклад, там, ті, що доглядають за хворими? Ну, на сьогоднішній день в помаранчевій зоні працюють майже, так скажемо, великої різниці ще немає. То працюють всі в стаціонарних, ну, в тих самих умовах, що й до цього. Ну, збільшилось те, що в помаранчевій зоні просто лікарі і медпрацівники всі більше уваги, навіть, можна так сказати, звертають на ті,
ті симптоми, які на раніше можна було не так звертати увагу. Тобто я прошу всіх смілян, в кого тільки появляться якісь захворювання, так, або ознаки захворювання, не самолікуватися, а звертатися до медзакладів. І в частності у кожного є підписаний договір із сімейним лікарем. Так, сімейний лікар, він буде вирішувати і буде приймати рішення, що, зачем і робити. Так. І останнє запитання. От сімейний лікар, який відправляє на самоізоляцію, там, чи тримає цих пацієнтів на амбулаторному лікуванні, як він контролює, що вони дотримуються режиму самоізоляції, ну, якщо в них легкі стани? Там, коли буде доведено, доведено документально, що є хворий на коронавірус, так, значить, сімейний лікар його оприділяє на самоізоляцію. Значить, він із ним кожен день контактує по телефоні, больний. Він вимірює свою температуру, свій стан, пульс, якщо можливо, тиск. Зараз, ну, багатьох є станометри вдома. І повідомляє 3, а то й 4 рази на добу лікаря сімейного. Так? Сімейний лікар виносить свою думку з приводом, і коли він бачить, що треба проконсультувати хворого, він визиває, або краще він їде сам, після обіду вони всі їдуть до хворих і самі звертають увагу на їхній стан. А контактні особи, вони самоізолюються і під наглядом програми «Дія», і також під наглядом, під розпис, що вони контактні особи, що їм заборонено виходити і, ну, так можна сказати, де то ходить, а вони повинні знаходиться в якомусь одному місці. А це вже поліція цю програму діє? Обов'язково. Вони співпрацюють з Національною поліцією України. Я б хотіла звернутися до всіх наших мешканців. Саме головне, будьте свідомими, саме від вас залежить збереження вашого здоров'я. Тому що на сьогоднішній день я можу сказати, що у нас багато хто людей нехтує з засобами індивідуального захисту, обов'язково в всіх місцях, де ви перебуваєте, де є скупчення народу, де є більшість людей, які без масок, будь ласка, нагадуйте всім і самі використовуйте засоби особистого захисту. Обов'язково в кишені у вас повинен бути антисептик для обробки рук, обов'язково після контакту обробляйте руки, обов'язково кожного дня треба змінювати маску, якщо вона у вас багаторазова, значить кожного дня її треба прати, обов'язково її обробляти праскою для того, щоб дійсно всі наші ці небезпечні бактерії були знищені. Ну і звичайно, що я хочу саме головне ще раз звернутися, тільки від нас самих залежить наша безпека. Тому що якщо у нас є випадки, обов'язково обробляється, проводяться обробки приміщень, але ж все одно люди йдуть, і хоча у нас і от, я думаю, що всі знають вже, що в виконкомі у нас є випадок, коли ми говоримо, не заходьте зайвий раз, звертайтесь, будь ласка, онлайн, ми допомагаємо, ми працюємо, навіть виходячи з приміщення, обов'язково, знову ж таки, в засобах індивідуального захисту, але просимо зайвий раз, ну, не відвідувати ті місця, де дійсно виявлені такі випадки COVID-19.